Києві 20 в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталія Білич. Скромно, але оптимістично. Уряд представив остаточний варіант державного бюджету. На що збільшать витрати, а де зекономлять? Безглузде вбивство. ДБР встановили, хто із поліцейських здійснив смертельний постріл у 5-річного хлопчика. Що світить підозрюваним? Комунальний трилер. У центрі Києва посеред дороги вирвався гейзер з окропу. Асфальт провалився разом із машинами. Хто відповість? За законами серіалу, процес імпічменту Трампа стає дедалі драматичнішим. Які свідчення оприлюднив Конгрес і які сенсації ще попереду? Звести дебет і кредит. В уряді презентували фінальний варіант держбюджету 2020 року, який подадуть до другого читання у парламент. Тож, кому наступного року житиметься краще, а кому доведеться затягнути паски? Про це у матеріалі. Без учительських зарплат у 4 тисячі доларів, але з новими дорогами, станціями швидкої допомоги і дешевими кредитами. 2020 року Україна на широку ногу не житиме, але економіка впевнено зростатиме, наголошують в уряді. Ми пов'язуємо вирішення всіх основних проблем, з якими зараз стикається українське суспільство, з економічним зростанням. Це принципова наша позиція, тому що саме в розвитку ми можемо знайти, по-перше, і робочі місця, які так необхідні, і потенційні податки від нових підприємств. За підсумками там, 5-річного нашої роботи, в Україні не повинно залишитися людей, які отримують менше, ніж реальний прожитковий мінімум. Мінімальну зарплату наступного року збільшать на 13% – до 4723 гривень. Трохи зростуть пенсії. А от зарплати вчителям лише проіндексують у межах інфляції. Підняти виплати серйозніше зможуть лише тоді, коли активніше зростатиме економіка, кажуть в уряді. Натомість Кабмін прагне заохотити молодих вчителів тим, що вони отримуватимуть одноразову виплату – у 21 тисячу гривень. А педагоги з досвідом – гарантовану надбавку за престиж. Ми платили заробітну плату по кількості дітей, яка значно менша від реалістичної, а означає, просто недоплачували останні 4 роки. Додаємо 2,2 мільярди гривень для того, аби враховувати ту кількість учнів, яка є реалістичною на сьогодні. Це дозволить усім, без виключення регіонам, виплачувати повну надбавку за престижність в розмірі 30%. Збережуть і виплати при народженні дитини та субсидії на комунальні послуги. У нас заплановано 48 мільярдів гривень на цю програму. Ми розуміємо її важливість. Ми розуміємо, що в опалювальний сезон людям важливо мати такі вид допомоги. І цей вид допомоги залежить від, в першу чергу, від доходу, матеріального стану людей, і ми не змінювали абсолютно ніяких критеріїв для цієї програми. Люди, які подають документи попередньо декларативно, вони розуміють, що мають подавати правдиву інформацію. Курс долара на наступний рік уряд прогнозує в межах 27 гривень. А от доходи в бюджет планує збільшити за рахунок приватизації та легалізації грального бізнесу. Кредити від МВФ у проект кошторису не закладали. Утім, Олексій Гончарук спростував чутки про нібито припинення співпраці із фондом. Чутки про те, що програма заморожена, МВФ відмовився – це просто маніпуляції, яким не слід вірити. Колеги з Міжнародного валютного фонду хочуть бути впевненими в тому, що Україна як держава буде робити все від неї залежне, щоб стягнути кошти, які були втрачені і витрачені платниками податків українськими для вирішення ситуації з проблемними банками. Проєкт бюджету вже подали в Верховну Раду, тож вирішальне слово тепер за депутатами. Олексій Пшемиський, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». МВФ відклав макрофінансову допомогу Україні. Про це повідомляє Wall Street Journal. Видання пише, що фонд нібито стурбований повільним розслідуванням незаконного виведення грошей із деяких державних українських банків. МВФ рекомендує розслідувати справи проблемних фінустанов, щоб очистити фінансову систему, підірвану шахрайством та відмиванням грошей. Зниження тарифів, повернення субсидій та підвищення пенсії, зарплат. Ці питання обговорили сьогодні жителі Кременчука зі співголовою партії «Опозиційна платформа за життя» Юрієм Бойком. Про що іще йшлося, дивіться у матеріалі.
На площі біля Кременчуцького будинку культури зібралися десятки жителів міста. Заводчани, інваліди та пенсіонери. Люди прийшли, аби обговорити те, що їх найбільше турбує. Схід країни, де досі не вщухають бойові дії, і з Кременчуком розділяють усього 400 кілометрів. Місцеві розповідають, по той бік лінії розмежування живуть їхні родичі. Як Донбас буде інтегруватися в простір України? Для мене лично це просто такий, ну, складніший, тому що заставить людей, які 5 років прожили вже в другій середі, от як Україна, і, вірніше, Київ, київські власті бачать рішення цієї проблеми. Наступна і не менш болісна тема – як пенсіонерам виживати. Люди кажуть, через останнє підвищення цін на продукти харчування і ліки, а також збільшення тарифів, мізерних пенсій ні на що не вистачає. Зараз мінімум пенсія 2 тисячі, наприклад, в неї нема субсидії, а за жилье треба платити 2200. А як далі жити? Народного депутата Юрія Бойка люди з перших хвилин зустрічі буквально засипають питаннями. За словами співголови партії «Опозиційна платформа за життя», поки що намагання їхньої політсили щодо полегшення життя українців не підтримує монобільшість. На минулому тижні нардепи не проголосували за законопроект «Опозиційної платформи», за яким тарифи на газ для населення зменшилися б на 20%. Абсолютно безобразие, ну, безответственное отношение. Вот это каждый. А с тарифами натворили, натворили с пенсии. В новом бюджете вообще пенсии не подняли. В новом бюджете тарифи не опустили. То, що обіцяли людям, не виконали нічого. В опозиційній платформі «За життя» сподіваються, що парламент таки підтримає їхні наступні законопроекти. Зокрема, мають розглянути повернення пільг чорнобильцям, інвалідам та соціально незахищеним верствам населення. Серед пріоритетних законопроєктів опозиційної платформи – забезпечення соціальних виплат дітям, які постраждали від бойових дій на Донбасі. Тиждень тому народний депутат Юрій Бойко на власні очі переконався, як живуть люди на прифронтових територіях. Був у селищі Стахановець. 500 человек поселок, две медсестры, врача нет, 15 детей в школе осталось, автобус не ходит, отрезаны от всего мира, еще и стреляют. Представьте себе их состояние. И, конечно, такие люди, они хотят, чтобы можно скорее это все закончилось. Поэтому это больной вопрос, это тяжелый вопрос. Это вопрос, который придется понимать, что будет компромисс. И мы должны честно об этом сказать людям. Потому что такой конфликт затяжной, сложный, его без компромисса решить невозможно. И пусть люди не обманывают людей, потому что это потом просто будет разочарование еще больше. Но это идти надо, потому что страна не имеет будущего, если будет военный конфликт в стране, и никакие инвестиции, никакие улучшения не предвидятся. За словами політика, зараз для країни найголовніше завдання – це провести розведення військ на обумовлених територіях, повернути їх в Україну, а вже потім знову розбудовувати та повертати населення до нормального, повноцінного життя. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Полтавська область. Кількість обстрілів на Донбасі зменшилася. Сьогодні по українських позиціях відкривали вогонь тричі. Важкої зброї не застосовували. Наші військові готуються до розведення сил у Петрівському, яке заплановане на 8 листопада. А у Золотому, де цей процес уже завершився, триває розмінування території. Сьогодні там побувала група депутатів із парламентського комітету нацбезпеки та оборони. Що побачили, розкажуть мої колеги. Ділянка розведення військ в районі Золотого, 4. Армійці облаштовуються на нових позиціях. Сапери розміновують територію. Результати другого етапу розведення сил інспектують народні депутати, представники парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони. Так це люди живуть. Люди зараз в наряді. Тобто вони йшли, сьогодні необхідно з собою взяли. Ну тут один чоловік, поки так знову. А, второй тут обустраюється. Второй обустраюється. Самая главная цель, с которой мы сюда приехали, это поддержка мирного процесса. Продемонстрировать то, что парламент готов принимать необходимые законы для того, чтобы мирный процесс развивался. И именно здесь, в Золотом, происходят конкретные шаги по приближению мира в нашей стране. И то, что мы сегодня здесь увидели, мы пообщались с военными, мы пообщались с жителями Золотого, мы видим, что все люди хотят одного. Они хотят мира. Потому что мир в нашей стране – это залог процветания, успіху і майбутнього щасливої, сильної, независимої сучасної України. Армійці демонструють нові укріплення, продовольче та матеріальне забезпечення. Військові констатують, що в межах ділянки розведення ситуація цілком контрольована, обстріли не зафіксовані. Поліція і Нацгвардія виконують свої обов'язки в зоні безпеки.
Здесь делаются эти самые важные первые шаги. И мы приехали поддержать и военных, приехали поддержать местное население и показать, что мирный процесс – это главный приоритет в работе абсолютно всех политических сил. Потому что и президент Зеленский, и «Слуга народа», и «Платформа за жизнь», и другие партии были выбраны людьми в парламент с одной целью – как можно скорее принести мир в Украину. И вот это реальные шаги, и это должно продолжаться, и это все должно быть как можно скорее, потому что Украине нужен мир. Вне сомнения, ситуация непростая. Вне сомнения, будут провокации. Но настроение у всех хорошее. И то, что идет не эскалация, а наоборот, мирный процесс, то, что активно работает ОБСЕ, это хорошие сигналы, которые обнадеживают и дают основания верить в то, что мир наступит скоро. Ми запитуємо, звісно, скажіть правду, як воно є. Там є якісь там питання по техніці, по інженерним цим спорудам, які будували. Ну, це такі, це ми вже там на рівні навіть не комітету, а наш голова підкомітету буде спілкуватися з Міністерством оборони по забезпеченню цієї техніки. А так більше ніяких всі сказали добре, показали, де проживають. Депутати зустрілися з мешканцями Золотого 4. Сьогодні до людей завітали навіть артисти з концертом. Вперше від початку бойових дій. Люди кажуть, почуваються у безпеці. Поліція працює добре. Ми довольні. Патрулюють по вулицям, ходять. Ми хочемо спокійствия. Мира хочемо, спокійствия. Скільки ж можна? Катерина Пустовіт, Ігор Овсієнко. Подробиці телеканал «Інтер», Луганська область. Резолюцію щодо мирного врегулювання військового конфлікту на сході України ухвалили учасники форуму «Єдина країна. Шлях до миру». Захід ініціювали жінки з Донбасу. Вони розглянули питання відновлення державного захисту людей, які постраждали від бойових дій, і громадян України, що проживають на тимчасово непідконтрольних територіях. Только об'єднуючи усилия. Об'єднуючи усилия в том, чтобы в мінському форматі, в нормандському форматі, как можно быстрее начинать действовать, чтобы в парламенте Украины мы приняли те решения по реинтеграции, по примирению, по выплате и социальной защите людей, проживающих на неконтролируемой территории, по организации сегодня выборов по украинскому закону. Тот пакет законов, который полностью подготовила команда оппозиционной платформы «За жизнь», чтобы мы сейчас открыли широкий масштабный диалог. Повна модернізація. Регіональна газова компанія презентувала нове газорегулююче обладнання власного виробництва. У чому його переваги? Про це у матеріалі. Ці залізні шафи відомі кожному з дитинства. Єдине, що в них змінювалося – кольор, а часто просто накладався новий шар фарби зверху. Але що ж там всередині і чому їх так багато? Від газорегуляторних шаф залежить тиск подачі палива до житлових будинків та якість опалення. Є 20 тисяч таких шаф, які вже вичерпали свій термін експлуатації. І тому це нагальне саме питання зараз заміни якісним обладнанням цих старих шаф. Бо газорегулюючі обладнання – це є в першу чергу безпека. Безпека громадян, які використовують газ. Більше 60% такого обладнання вже пройшло свій срок використання. Тобто його необхідно міняти. Конкретно по нашему предприятию, только в следующем году подлежит замене более 80 штук таких шкафных регуляторных пунктов. Нове устаткування купували в Європі, адже вітчизняне не відповідало стандартам якості, переконують оператори газорозподільних мереж. А за європейське обладнання доводилось платити за європейськими цінами. Тим же цього року на ринку газових послуг з'явився ще один виробник. Ще півроку тому на цьому місці був звичайний автомобільний ангар, а тепер надсучасне виробництво. Завод з виготовлення ось таких газорегуляторних шаф спільно запустили 19 газорозподільних компаній. Це була маленька ремонтна майстерня, ми її модернізували, було куплено багато обладнання, в інвестиції склали 25 мільйонів гривень, те обладнання і модернізацію. Ніхто із виробників на сьогоднішній день не може конкурувати з нами в якості зварних швів і в якості фарбування. Любий газовик вам скаже, що головне в газорегулюючому обладнанні – це його довговічність та безпека. Якось там забезпечує зварювальний робот, який робить високоточні зварювальні шви, і, відповідно, робот унеможливлює якісь людські фактори.
робот не ходить курити і він не ляпається в телефоні. Нове обладнання відповідає всім європейським стандартам, але коштує значно дешевше. Щоб отримати таке обладнання європейського качества, необхідно було закупати його в Європі по цінам, які ми не могли б собі дозволити. То на сьогоднішній день ми отримуємо продукт, який відповідає європейському рівню. Нові шафи вже успішно зарекомендували себе під час використання. На Житомирщині, приміром, їх вже декілька. Вони з травня місяця вже монтуються в споживачів. Ми безпосередньо отримали декілька, закупили декілька таких шафових пунктів, встановили в багатоповерховому, скажімо так, забудові по містах. Таких газорегулюючих пунктів тільки по підприємству необхідно десь порядка тисячі одиниць. Загалом планують виготовити ще 400 таких шаф до кінця цього року, а наступного – вдвічі більше. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». «Нафтогаз України» розміщує семирічні єврооблігації на 500 мільйонів доларів під 7,6% річних. Монополісту вдалося утримати найнижчу ставку серед усіх розміщень українських держкомпаній цього року. Відсотки виплачуватимуть двічі на рік – у травні та листопаді. Покупцями євробондів стали інвестори з США, Великої Британії, інших країн Євросоюзу, а також з Азії та Південної Америки. Компанія очікує, що залучені кошти надійдуть 8 листопада після завершення стандарт юридичних процедур. Відмова від транзиту російського газу та його поставок – серйозна втрата для держбюджету України. Втримати українську економіку на теперішньому рівні буде важко, адже транзит газу складає близько 2% ВВП країни або ж 1,5 мільярда доларів. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». Якщо «Северний поток», а «Северний поток» буде закінчений, я маю в виду «Северний поток-2», транзита газа, это произойдет в начале следующего года, к сожалению, для Украины. Турецкий поток 1 и 2 будут введены в действие в декабре этого 2019 года, то, безусловно, баланс газа, который поставлялся по украинской ГТС, он уменьшится. Есть единственный путь, который был взят на вооружение еще в далеком 2002 году, это путь создания газотранспортного консорциума, где участвовала бы Украина, Россия, и Евросоюз, или страны, или европейские операторы газа, которые снабжают газ в Европу. Тогда бы он был выгоден, и эта выгода сохранялась в тех же объемах, которые мы последние годы получаем доходную часть бюджета от реализации и от эксплуатации этой трубы. Гроші на підвищення зарплати учителям знайти можна, так вважає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. На його думку, заощадити слід на утриманні парламенту, уряду та Офісу президента, а також переглянути ставки по окремим податкам і зборам, провести жорстку детінізацію зарплат та аудит усіх фінансів місцевих громад. Давайте перевіримо місцеві фінанси, де тендери не відбуваються без відкатів. Це десятки мільярдів гривень у державний бюджет. Давайте перевіримо видатки на утримання Верховної Ради України, Кабінету міністрів України. Давайте врешті-решт збільшимо ставки для багатих людей на податок з доходів фізичних осіб і на єдиний соціальний внесок. Це як мінімум додатково 50-60 мільярдів гривень. А якщо ми поборемо тінізацію української економіки в частині виплат зарплату у конвертах, ми отримаємо ще кілька десятків мільярдів гривень. Тепер офіційно Центральна виборча комісія оголосила про повне завершення виборчого процесу позачергових парламентських перегонів. На сьогоднішньому засіданні члени ЦВК підписали протоколи із результатами голосування на 198-му мажоритарному окрузі. Чому довелося чекати 2 місяці, розкаже Даніл Снісар. Десятки позовів, апеляцій, касацій, півсотні судових засідань та перераховані двічі голоси. Процес підрахунку на 198-му мажоритарному окрузі у Смілі затягнувся майже на 2 місяці. За цей час одного з кандидатів, Сергія Рудика, там двічі оголошували переможцем виборів. Проте постанову ЦВК про підсумки щоразу оскаржували конкуренти. Плануємо завершити встановлення як підсумків, так і результатів виборів в цьому окрузі і тим самим прискорити завершення виборчого процесу на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року у всіх без виключення округах. Крапку у справі напередодні поставив Вищий касаційний адмінсуд столиці. Він відхилив апеляцію однієї з кандидаток, яка вимагала визнати перерахунок голосів на окрузі недійсним. Відповідно, постанова набирає законної сили з дня її прийняття та оскарженню не підлягає. Таким чином, колеги, ми маємо
рішення суду, яке набрало повністю законної сили, і на сьогоднішній день відсутні суб'єктивні чи об'єктивні будь-які перешкоди для продовження виконання рішення суду в частині встановлення підсумків голосування та результатів виборів. Від дня голосування результати на 198-му окрузі залишилися незмінними. Це підтвердили обидва призначених судами перерахунки. Згідно із законом України про вибори народних депутатів України, народним депутатом України обрано Рудика Сергія Ярославовича, який одержав більшу відносно інших кандидатів у народні депутати України, які балотувалися в одномандатному виборчому окрузі номер 198, кількість голосів. Ця вся історія – це такий неприємний приклад, як можна за допомогою зловживання правом, є такий термін, коли юристи, володіючи технікою права, знаючи всі входи і виходи з різних судів, користуються своїми знаннями і зв'язками для того, щоб загнати опонента в ту становище, яке намагалися загнати ми. Тому що парадокс цієї ситуації полягає в тому, що всі рішення судів були спрямовані на одне – на перерахунок і на затягування результатів. Посвідчення народного депутата Сергій Рудик має отримати за кілька днів після оприлюднення результатів в офіційній пресі. Даніл Снісар, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал «Інтер». 5-річного Кирила Тлявова у Переяслав-Хмельницькому застрелив п'яний поліцейський. Інспектор вистрілив із малокаліберної гвинтівки у каміння, а куля відрикошетила хлопчику у голову. За словами голови ДБР Романа Труби, після проведення експертиз та інших слідчих дій, вже остаточно відомо, хто зробив цей фатальний постріл, навіть попри те, що зброю слідчі так і не знайшли. Проте хто це, Роман Труба не сказав. Сьогодні детективи оголосили у СІЗО підозри усім затриманим у справі. 20 експертиз, 53 допити свідків та підозрюваних, 41 обшук, 66 негласних слідчих розшукових дій, 9 оглядів місця подій. Ми отримали матеріали зі всіх відеокамер міста. Результати всіх експертиз доводять, що дитина була вбита кулею, яка випущена зі зброї з відстані 80 метрів, випущена о 15:36, і зробив це інспектор поліції. Також Роман Труба повідомив, що від сьогодні стосовно 5 топ-посадовців Міноборони, серед яких начальник одного із головних управлінь, відкрили кримінальне провадження. Їх звинувачують у закупівлі понад 7 000 неякісних бронежилетів, які прострілюються кулями. Безпека журналістів. Про стан і проблеми вітчизняної свободи слова з трибуни Верховної Ради говоритимуть представники ЗМІ. У парламентських слуханнях, які відбудуться завтра у Верховній Раді, також візьмуть участь народні депутати та представники силових структур. Окрім безпеки репортерів, учасники планують обговорити державну інформаційну політику та ефективність її втілення. Незручні теми. За 10 місяців 2019 року нами зафіксовано 60 інцидентів фізичної агресії до працівників медіа. Ми вважаємо, що це обурливо високий показник. Ми привертаємо увагу до того, що сьогодні в Україні на неприпустимо високому рівні фізична агресія до журналістів. Вона відбувається на фоні системної безкарності і, відповідно, вона потребує реакції насамперед української влади і правоохоронців. Одещина налагоджує співпрацю з аджарською автономією Грузії. З візитом до Батумі вирушили місцеві депутати. Яка користь від цього може бути для України загалом та одеситів, зокрема? Про це далі. Аджарія – яскравий приклад регіону, що розвивається шаленими темпами. З Одещиною багато спільного – мореплавство, торгівля та, звісно, туризм. Розкрити потенціал співпраці в цих напрямках – завдання одеських депутатів із партії «Опозиційна платформа за життя». До Батумі їх запросив уряд Автономної Республіки. Зустрічає гостей віце-мер столиці. Добро пожаловать всегда українцам. У нас хороше отношення.
всем с Украиной. И это самое главное, чтобы вот это дружественное отношение срослось и срослось. Далі – зустрічі з депутатами місцевої Верховної Ради, представниками найбільшої фракції «Грузинська мрія» Аджарія. Тут нагадують, торік Аджарія та Одещина підписали меморандум про співпрацю. Отже, треба починати діяти. Те ж саме кажуть і в торгівельно-промисловій палаті автономії. Делегація опозиційної платформи «За життя» зустрілася з головою цього відомства. Мовляв, слід сприяти бізнесменам, котрі готові вкладати гроші у розвиток обох регіонів. Так сложилось історично, що Грузія і Україна завжди історично дружили. Між нами всього один сусід – це Чорне море, яке нас більше зближає, ніж віддаляє. Так що приїжджайте до нас і будемо робити бізнес вместе. Перечень інтересів для бізнесмена дуже широкий. Так що є будівництво, експорт, імпорт якихось матеріалів. Є ресторанний бізнес, і всі отраслі, в принципі, можемо сказати, що цікаві з обох сторон. Щодо конкретних домовленостей, сторони вирішили створити робочі групи, щоб найближчим часом організувати форум для бізнесменів обох регіонів. Зустріч може відбутися вже навесні наступного року, каже перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. Ми приділимося, або це буде Батумі, або це буде Одеса, на яку будуть привлечені більше кількість людей, які займаються іменно економікою регіонів і бізнесом. І таким образом ми нашими меморандумами запустимо, щоб вони працювали з практичної точки зрення, а не тільки документально або формально, скажімо так. А його колега по облраді Віктор Баранський додає, можливо, не одразу, але користь від таких бізнес-форумів відчують на собі пересічні українці, і, зокрема, жителі Одещини. Инвестиции, развитие экономики, развитие туризма – это все косвенные налоги в местный бюджет и в государственный бюджет. Потому что каждый турист, который приезжает в наш город или в славный город Батуми, он платит туристический сбор, он покупает авиабилеты. Этим нужно заниматься и делать все для того, чтобы наш туристический потенциал рос, развивался и давал дополнительные робочі міста. Інтереси Одещини політики від опозиційної платформи «За життя» відстоюють 3 роки. Вже відбулися візити до Великої Британії, Франції, Польщі. Найближчим часом планують відвідати Австрію, Угорщину та інші країни. Мета завжди одна – налагоджувати економічні зв'язки. Оксана Григорєва, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Аджарська автономна республіка Грузії. У середмісті Києва просто під машиною провалився асфальт. На перехресті вулиць Шотаро-Ставелі та Саксаганського прорвало трубу із гарячою водою. Дорогу залило окропом, а у центрі утворилося провалля, у якому застрягло 2 легковики. На щастя, минулося без жертв. Через зношеність тепломереж такі випадки у Києві не рідкість. Я нагадаю, лише місяць тому на цьому ж перехресті вже ремонтували прорив труби. Раритетна подорож – справжній паротяг. Запустили у Черкасах. Сьогодні єдиний в Україні паровий локомотив здійснив 2 безоплатні рейси до станції Тараса Шевченка. І охочих покататися було на ньому вдосталь. Побував там і Станіслав Кухарчук. Пара, дим та гучний сигнал. Такий гість на пероні Черкаського вокзалу здивував усіх. Паротяг кінця 40-х років прибув на станцію, щоб, як і 75 років тому, здійснити рейс. Сьогоднішній маршрут від Черкас до Сміли і в зворотньому напрямку. З нагоди Дня залізничника і екскурсія раритетом, і квитки на нього безплатні. Перед поїздкою машиніст Ігор Мельник розважає пасажирів байками про свою форму. А де це так здивувався гарно? Свідкові знайшли, по бумагам подивилися, машиніста закопали в 60-му году. Ми його тихенько откопали, форму зняли, а йому такий піджак оділи чорний. Та ледве паротяг рушає. Екіпажу вже не до жартів. Апетиту старенького локомотива звірячий. За 100 кілометрів шляху з'їдає майже 9 тонн вугілля. Знявши капелюха, пан Ігор тільки і встигає підкидати лопату за лопатою. Вода кипить, піднімає давлення. Цей локомотив випустили ще в 47-му. На залізниці він відслужив аж до початку 80-х. Наразі пасажирський паротяг – єдиний в Україні, який досі на ходу. Його знайшли та повністю відновили 2011-го ентузіасти та працівники депо станції Цвіткове. Слюсар Антон може розповісти ледь не про кожну гайку.
ремонтується і консервірується, розконсервірується. Дивимося за ним. Важка і брудна. Людей мало у нас. Робота важка, у кожного своя определена робота. Хоч і раритет, але нинішнім тепловозам паротяг може дати фору. Він легко досягає швидкості в понад 100 кілометрів на годину. Проїхатись на старожилі зголосилися сотні людей. У перший рейс 4 плацкартні вагони вирушили вщент заповнені. Востаннє Микола Павлович подорожував паротягом 45 років тому. Для нього ця поїздка – нагода згадати молодість. Щоправда, каже, їхати в сучасному вагоні значно комфортніше. Старі були повністю дерев'яні і холодні. Щілини під низом. Серйозно? Або шарфом, або ватою, або дівчата хусточками закривали, щоб не дуло. Пам'ятаєте? Та раритетний у цьому рейсі не тільки паротяг. Щоб додати автентичності, чай у вагонах пасажирам провідники пропонували в підсклянниках. Вони на залізниці з моди не вийшли. Це все, наприклад, новішого зразка. Тут, бачите, він простий, майже немає візерунків, немає нічого. На цьому він більше такий старіший, бачите, тільки візерунки є, і ось у емблеми різні. Поки пасажири насолоджуються мандрівкою, залізничники побоюються, що цей рейс може стати для паротяга останнім. Депо, у якому він зберігається, невдовзі планують закрити. Тож подальша доля локомотива невідома. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Пристрій, який рятує пацієнтів з аневризмами, винайшов український нейрохірург. Створена лікарем мікроспіраль захищає судини головного мозку від розриву і може стати альтернативою ризикованій операції. Докладніше розкаже Ольга Клюєва. Ось це, власне, і є ця мікроспіраль. Ця мікроспіраль розроблена нами. Це совершенно оригінальний продукт, який має преимущество над аналогами. Это устройство крайне мобильно и очень мягко действует. На створення цієї мініатюрної спіралі, яка може врятувати життя тисячам хворих з діагнозом аневризма, відомий нейрохірург, який провів сотні операцій на головному мозку, витратив понад 10 років. Ми навіть не думали, що ми зможемо зробити щось подобне. Ми в процесі виявилося, що ми зробили устройство, ми впевнені, яке має преимущество над тим, яке сьогодні є золотим стандартом в медицині, в нейрохірургії. Щоб виготовити цей мікроскопічний пристрій, знадобився цілий промисловий цех з верстатами, дротами та мікроскопами. Усе це виробництво нейрохірург розгорнув на ділянці поруч з власним будинком. Його винахід дає змогу врятувати пацієнта від смертельної недуги без надзвичайно ризикованої операції, яка необхідна при такому діагнозі. А вартість пристрою робить імплантацію доступною для українських пацієнтів. Головна ціль, те, що я розказав, це все дійсно нас окриляє, але головна ж ціль створення цього устройства дійсно була ціна. Що насправді ми живемо в очень хорошей, но не богатой стране. Нещодавно Олег Нечеберук запатентував свій винахід. Пристрій отримав високу оцінку від колег. Безпечними і доступними мікроспіралями зацікавились в Центрі ендоваскулярної нейрохірургії. Вони не просто охороняють життя, вони спасають чоловік. Дозволяють обезвредити цю аневризму, яка є причиною кровозлияння інсульта, і предотвратити його. Те, що розробили, це дійсно такий... прорыв, скажем так, в этой сфере. И довольно сложный путь, наверное, от гениального создателя, скажем так, к клиническому широкому применению в практике. Это нужно понимать. Но первый шаг сделан, и он очень существенный и очень большой. Щоб рятівний пристрій можна було використовувати в Україні для порятунку пацієнтів, він має пройти складний шлях затвердження та сертифікації. Наразі хірург усю документацію на свій винахід передав до Міністерства охорони здоров'я. І тепер чекає відповіді. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Що сказали свідки? Конгрес США опублікував стенограми двох перших слухань по справі про імпічмент, що проходили за закритими дверима. Які звинувачення лунали? Як усе це позначилося на рейтингу Трампа? Дмитро Анопченко стежить за драмою американського імпічменту.
Коли за всім, що відбувається, спостерігаєш звідси, з Вашингтона, то постійно виникає відчуття, що серйозний політичний процес, процес імпічменту, політтехнологи демократів проводять за законами телесеріалу. Судіть самі. Все має відбуватися поступово, кожна наступна серія має бути цікавіша за попередню і тим не менш не відкривати всіх таємниць. Ну і фінал. Його, в принципі, розумієш, але й тим не менш чекаєш розв'язки зі змішаними емоціями. Тобто, так само, як і в політичному телесеріалі, розгортаються реальні події тут, в Америці. Інформацію вкидають поступово день за днем, дають суспільству її обговорити, і потім нова порція. Після анонсу, що, мовляв, покази свідків таки вирішили публікувати, зараз і дійсно оприлюднили два перших протоколи. Розшифровки закритих слухань. За участю колишнього помічника держсекретаря Майкла Маккінлі, він звільнився через незгоду із політикою щодо України, і одного з ключових свідків – екс-посла США в Україні Марії Йованович. Тільки в стенограмі розмови з нею 317 сторінок, адже слухання тривали з пів на 11 ранку до пів на 8 вечора. Дослівно наводяться всі питання конгресменів і всі відповіді посла Йованович. З них стає зрозуміло, дипломат впевнена, що її відставки домагалася Юрій Луценко, на той момент генпрокурор України, і Руді Джуліані, особистий адвокат Трампа. Сказала, розмовою Трампа і Зеленського була шокована. Згадує міністра Авакова, мовляв, глава МВС попереджав її про те, що відбувається, і про небезпеку для України, якщо країна займе сторону когось із кандидатів і втратить двопартійну підтримку. У свідченнях Йованович є один кумедний момент, який тим не менш дуже добре дає зрозуміти, що саме відбувається в команді президента, і зрозуміти самого Трампа. Йованович сказала конгресменам, коли вона вже зрозуміла, що Трамп на неї злий, що хоче її звільнити, то запитала поради в колеги-дипломата. І той сказав, ну ти ж знаєш президента, просто напиши добрий твіт про нього і про те, що він робить. Тобто лайк у сучасній Америці може багато що означати. Є вже і свіжі цифри соціологів. Опитування громадської думки, проведене на замовлення телекомпанії NBC і газети Wall Street Journal, показало, як зараз налаштовані жителі країни. Більшість за імпічмент. 53% опитаних сказали, однозначно підтримують такий крок. 44% категорично проти. Причому з тих, хто хоче відсторонення глави держави, практично половина, 24% опитаних, впевнені, що і розслідувати нічого вже не треба. Мовляв, підстави для відставки є вже сьогодні. А найдивніше, і в цьому феномен Трампа, рейтинг схвалення його роботи 43%, і він, не дивлячись на всі скандали, залишається незмінним. І виборцям в глибинці, які голосували за республіканців, схоже, просто все одно, що покажуть в новій серії найгучнішого політичного серіалу Америки. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Британський парламент обрав нового спікера. На зміну одіозному Джону Беркову прийшов його заступник, лейборист Лінцей Гойл. Чого від нього чекати? І чи легко дісталася йому ця посада, розповість Світлана Чернецька. Я запрошую Лінцея Гойла зайняти крісло голови палати. Його силоміць тягнуть на нове місце роботи. Лінцей Гойл виборов право сидіти на цьому підвищенні у парламенті. Звісно, він не пручається. Про цю роботу мріяв, але така давня британська традиція. Готовність до роботи Гойл продемонстрував одразу ж, як і добру обізнаність у правилах палати громад. Ні-ні, без плескання в долоні, будь ласка. Дійсно, у парламенті заборонено плескати в долоні, хоча попередній спікер і закривав на це очі. Гойлу не доведеться вивчати усі нюанси роботи цього органу. Старшим заступником спікера він працював від 2010-го, тож добре знається на процедурах. Ми мусимо зробити усе можливе, аби панувала повага та толерантність. Їх ми очікуємо від усіх тутешніх співробітників і будемо за цим стежити. Як і обіцяв, я буду нейтральним і працюватиму прозоро. Перемога на виборах далася Гойлу нелегко. Депутатам довелося голосувати 4 рази, щоби визначити переможця серед 7 кандидатів. Тепер новоспеченому спікеру доведеться піти із рідної партії лейбористів, адже ця посада політично нейтральна. Я вірю, що ви, пане спікере, привнесете вашу доброту та розважливість у наші засідання. І цим допоможете нам згуртуватися як парламентові, та як демократії. Бо якби сильно наші погляди не розходилися, ми знаємо, що кожен депутат приходить сюди з найкращими намірами. Новоспечений спікер – депутат із 22-річним стажем. Його батько теж засідав у Палаті громад, тепер працює у Палаті лордів. За час роботи в парламенті Гойл не втрапив у жоден скандал і показав себе поміркованішим та набагато стриманішим за попередника Джона Беркова.
Вбраний у знамениту чорну мантію, Лінцей Гойл на правах власника займає головне крісло у парламенті. Я маю честь першим привітати вас із цього місця. Ваша робота буде нелегкою, але я впевнений, що з вашим знанням технічних деталей, великим досвідом та добрим почуттям гумору ви впораєтеся з цією роботою фантастично. Це перший день Гойла на посаді і передостанній у цьому скликанні. Адже парламент розпускають напередодні дочасних виборів. Формально спікер теж бере участь у виборах як депутат, але Гойл спокійно переможе на своєму окрузі, тому що за традицією інші партії не виставляють проти нього суперників. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Домовлятися про торгівлю та пант поїхав до Китаю Еммануель Макрон. Французький президент також відвідав міжнародну виставку імпортних товарів у Шанхаї, за що потрапив під хвилю критики. Чому, розкаже Олена Абрамович. Торговельні домовленості між Китаєм та США можуть добряче вдарити по економіці Євросоюзу. Тож французький президент узяв на себе місію врятувати ситуацію. Сполучені Штати та Китай в найближчі місяці мають нарешті укласти угоду. Ставлячи підписи на документі, сторони повинні врахувати інтереси Європи, наголосив Макрон. Ми вже бачимо наслідки торгового конфлікту між двома найбільшими економіками світу, яких збитків він завдав глобальній економіці. Наразі тривають дискусії, і я сподіваюся, що вони можуть завершитися підписанням угоди. Президент Китаю зі свого боку заявив, світ має нарешті домовитися про якісь базові, прості принципи торгівлі для всіх. Кожна держава має дотримуватися принципу. На першому місці людство, а потім уже власні інтереси. Нам потрібно йти на зустріч одне одному, використовувати відкритіші методи спільної роботи, щоб розширити масштаби глобального ринку. Ці заяви Макрон та Сі зробили під час відкриття китайської міжнародної виставки імпортних товарів. Заходу, який, на думку французького бізнесу, їхній президент мав радше проігнорувати, як і решта західних лідерів. Адже, попри гучні заяви, економіка Китаю залишається доволі закритою для іноземців. До того ж, не розв'язана ще низка проблем щодо захисту інтелектуальної власності. Багато бізнесменів, які приїхали зі мною, а це представники деяких великих корпорацій, малих та середніх підприємств з усіх сфер. Усі ці бізнеси – французькі, німецькі, європейські – з нетерпінням чекають, доки Китай виконує дані тут обіцянки. Міжнародною виставкою візит французької делегації до Шанхая не обмежиться. Останньої миті до програми додали ще й зоопарк. Французи у 2012-му позичили в китайців дві панди на 10 років. Тож тепер дипломати хочуть скористатись потеплінням у відносинах між країнами і спробувати домовитись залишити тварин надовше. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Представителі Української православної церкви митрополиту Онуфрію сьогодні 75. Свій день народження він зустрів на батьківщині на Буковині. Там проведе молитву та святкову літургію. Зі святом ювіляра привітав митрополит Вишгородський та Чорнобильський Павло. Священнослужитель побажав предстоятелю міцного здоров'я та довгих років життя. Я сьогодні кланяюсь перед вами. Ми молимося не по протоколу, ми молимося кожен день в вашому здоров'ї, тому що ваше здоров'я, ваш ум, мудрость – це наша будуща життя. Тому що ви та свіча, яка горить впереді всього віруючого народу, не тільки України, я би сказав, Вселенної. Вас знає Америка, Канада. Вас знает Англия и Россия, вас знает Польша и Греция. Имя Онуфрий, святитель киевский, оно всех на слуху и всех перед глазами, как образ Божий, христианина и доброго пастыря. За що китайського пілота назавжди позбавили права сідати за штурвал? Та як працівникам у Японії дали додатковий вихідний і що із того вийшло? Про це та інше у нашому огляді. Компанія «Боїнг» випробувала таксі, яке має доправити астронавтів до Міжнародної космічної станції і назад на Землю. Під час тестового пуску не спрацював один із трьох парашутів, що має катапультувати пасажира. Наразі це головна технічна проблема, кажуть інженери. Перший безпілотний запуск апарата на орбіту планують на 17 грудня.
долітався. Китайського пілота назавжди усунули від польотів після того, як у соцмережі потрапило фото із жінкою за штурвалом. На думку авіаекспертів, які ретельно вивчили знімок, його зробили саме під час польоту, що за правилами суворо заборонено. За однією інформацією, жінка на фото навчається на стюардесу. Розслідування інциденту триває. Вдалий експеримент. Компанія Microsoft перевела свій офіс у Японії на 4-денний робочий тиждень. Продуктивність співробітників за місяць зросла майже на 40%. При цьому їм не урізали заробітної плати і не забирали днів із відпустки. До всього компанія ще й заощадила на електроенергії та офісному папері. Співробітникам експеримент сподобався, тож його обіцяють повторити. Найбільш екологічний спосіб перетнути Атлантику добирають користувачі соцмереж для екоактивістки Грети Тунберг. На початку місяця шведська школярка попросила в Твіттері порадити їй, як безпечно дістатися з Америки в Європу, але не літаками, через великий вуглецевий слід, що вони залишають. Коментатори взялися змагатися в дотепності. Дівчині радять усідлати дельфіна, скористатися дошкою для серфінгу чи дістатися самотужки вплав. Бджола-блогерка підкорює Інстаграм. У популярній соцмережі з'явився акаунт про життя комахи. Сторінку створила некомерційна організація з Франції, щоб привернути увагу до виживання цих крилатих. У профілі їхньої бджілки – класика інстаграмного гламуру. Селфі з Парижа, екстравагантний лук у капелюшку, відпочинок на пляжі, танці на концерті та участь в екологічних мітингах. У модної бджоли майже 150 тисяч підписників. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.